Вітаю! В ефірі програма «Артафіша» та я її ведуча Тетяна Іванів. Травень набирає обертів, погода тіжить спекою, а наші артисти – новими напрацюваннями. Все, що чекає на вас цими вихідними, знайдете у нашій підбірці найактуальніших івентів. Залишайтеся з нами! Триває фестиваль «Флюгери Львова 2018». Злата Огнєвіч готує нову програму. Кадна їде до Львова. У Львові триває традиційний весняний фестиваль «Флюгерів Львова». Музична палітра від джазу, етніки до поп та олдскул-року. Приходьте у внутрішній дворик ратуші. Буде по-справжньому музично гаряче. Такого концерту від Рококо ви точно не чекали. Цього разу музиканти надихатимуть вас ніжно-весняними мелодіями, які вклали у новий альбом «Muta Love». Зустрічайте музичний вечір, повний щирості та натхнення 10 травня в затишному куточку «Парк Art of Rest». Старт о 20:00. Якщо ви чули, як співає гурт «Плач Єремії», то точно знаєте, як звучить українська душа. Цього разу Тарас Чубай разом із своєю командою підготував для вас збірку українського вибраного. Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокоєм, бо речі уйдуть у твій кортеж. Насолодіться музичною майстерністю та душевністю вже 11 травня у клубі «Fest Republic». Альбоми цієї групи стають справжньою сенсацією у світі музики. У їх репертуарі можна віднайти увесь спектр емоцій, втілених у музичні фрази. Мова йде про гурт «Детач». Для вас прем'єри нових треків, тож не пропустіть, вони чекатимуть на вас вже 20 травня о 19:00. Місце зустрічі – клуб «Fest Republic». Зустрічайте неповторну Злату Огнєвіч у нашому місті. Володарка унікального голосу та стилю підготувала для вас нову програму та ще більше незабутніх емоцій. Травня о 19 годині. Місце зустрічі – кінопалац імені Олександра Довженка. Кожен, хто вже був на концерті гурту «Каднай», знає, наскільки це яскраво, якісно та незабутньо. Ці хлопці люблять тішити своїх фанів новими напрацюваннями. Львів не виняток. Вже наприкінці місяця, а саме 31 травня, відбудеться їхній черговий концерт. Місце зустрічі – концерт-арена та нічний клуб «Малевич». Початок о 19 годині. На цьому у мене все. Більше знайдете на нашому сайті pravdatut.lviv.ua. Живіть у ритмі свого міста. Гарного дня та сонячного настрою. Побачимось!